Я викладач, навчаю дітей, студентів живопису, рисунку, комп'ютерні графіки, кольорознавству. На момент 24 лютого, початку повномасштабної війни, я знаходився в Києві, так як там працюю в модельному училищі. Я для себе вирішив, що піду захищати країну, своїх рідних, учнів. Був невеликий досвід, поки проходив строкову службу. Розумів, що мене будуть навчати. Я думаю, що в кого є бажання захищати свою батьківщину, вони зможуть це робити. Мобілізували нас в Черкаси місто. І через півтора місяці нас відправили доукомплектувати Сватівське ТРО Луганської області. І з тих пір я тут в цьому батальйоні. Перший портрет був, навіть не портрет, це був плакат великий, карта світу. На другій стороні я перевернув, і на пункті збору в Черкасах я намалював там Путіна в труні. Над ним схилився Гітлер і його так похлопував по щочці і казав: «Не сумуй, моя маленька». Ну і потім на блокпосту пішли перші портрети товаришів, з якими я несли чергування на цьому блокпосту. Малюю військових, своїх побратимів. А взагалі таке бажання з'явилося після знайомства з ними, знайомства в бойовій обстановці. Захоплювала їхня мужність і хотілося їх малювати. Хотілося щось в їхнє буденне бойове життя вносити, хоч якусь там радість. Світлий промінчик. Близько 40 намалював тут на фронті. Найбільше мені запам'яталось бойове завдання – це в Сєвєродонецьк. Було трохи страшно, тому що це було вперше. Лягали поруч снаряди ворожі, вибухи дуже сильні. Але після Сєвєродонецьку вже було легше сприймати ці звуки війни, коли вони поруч. От коли виконали бойове завдання в Сєвєродонецьку, ми там знаходилися в бункері. І в цей час я малював. Але портрет був ще не закінчений. І була дуже швидка евакуація, тому що було вже небезпечно знаходитися там на цій території. І цей портрет лишився в бункері, де він і згорів разом з бункером. Але нічого, я намалював заново цей самий портрет і подарував. Портрет нашого капелана, отця Дмитрія. Це мій товариш, ми з ним любимо спілкуватися на всякі духовні теми. Це ось Роман також з нашого батальйону, мій земляк. Був поранений, але, слава Богу, все добре, вилікувався. Це Фед. Шкода, загинув. Дуже сміливий і був хоробрим. Також земляк. А ось цей портрет, що я розповідав, що був незакінчений і згорів в бункері в Сєвєродонецьку. Але заново його перемалював і вийшло навіть краще. Спочатку я дарував, але потім через декілька місяців вирішив таки їх зберігати, щоб зробити виставки. І багато було відгуків, що люди хочуть бачити такі виставки. І вже оце ось 20-й портрет, це повноцінна персональна виставка. І запрошують в багатьох місцях, в галереях. Вже деякі роботи мої експонуються в школі мистецтв в Корсуні. Наступна виставка буде в Києві. Для мене це пам'ять про хлопців, друзів. Пам'ять про ці роки нелегкі. Дехто просить, намалюй. Інколи я підходжу, чи можна намалювати. Сміливість – це так дуже мене вдохновляє. Я часто малюю таких от солдат, які дійсно з них треба брати приклад. А зараз я малюю Едіка. Це наш фельдшер нашого батальйону. Хлопець цікавий, з бойовим досвідом, багато чого робить для батальйона, лікує. В більшості всі позитивні хлопці,
посміхаються і живуть надією. І це якби свідчить про їхню незламність, про їхній дух, про надію, про перемогу.